на голому ентузіазмі, з землі, з голих стін, з голої стелі, створений дійсно палац. Палац для духовного, для фізичного розвитку, для приємного, гарного інтелектуального спілкування. І дай Боже, щоб вистачило сил в подальшому і працювати тут, і щоб люди мали можливість займатися в цьому залі. Як ви гадаєте, чи залежить результат спортивний від того, в яких умовах займаються діти? Справжні чемпіони виходять з підвалів. Ця теза безпосередньо стосується заслуженого майстра спорту Володимира Пучу, який народився як спортсмен в напівтаємних у радянський час заборони каратейських підвалах. І вже коли став тренувати дітей, сталося так, що приміщення для занять розташовувалося також у підвалі. Однак тепер вважає, час не той, що в його дитинстві, і спортивний зал, що зветься в карате-додзю, і вважається для прихильників давнього бойового мистецтва країни в ранішнього сонця священним, має бути таким, що все в залі має налаштовувати юних спортсменів на позитивний настрій, бо вони варті гарних умов. З точки зору оздоровлення, це дуже важливо, що ми маємо просторий, світлий зал, тому що ті вправи, які ми використовуємо, вони базуються на правильному диханні, дуже багато дихальних вправ. Це, відповідно, якість повітря, вона важлива. Тому цей аспект, він важливий не стільки для спорту, для чемпіонства, скільки взагалі для практики карате. Багато значить змінити умови тренувань на значно краще і для батьків спортсменів. Вони, як можуть, допомагають інструкторам грошима та долучаються до ремонту. Помагають своїми силами, хто може, добрі умови. Це дуже важливо для дитини, тому що створюється настрій. Дитина йде до результатів якихось хороших. Отже, 100 квадратних метрів тільки спортивного залу тут, на вулиці Перемоги, замість 50 загальної площі першого приміщення в центрі міста, де в підвалі були заразом і зал для занять, і роздягальна. Нове додзю без усяких перебільшень – втілення мрії каратистів, які не залишають і першого залу, адже чимало дітей дістаються до занять в центр міста з віддалених мікрорайонів. Але проводити тренування тут – одне задоволення для всіх. Тому працюють тренери і батьки від квітня, коли міська влада Хмельницького надала приміщення для користування, і дотепер без графіків та перепочинку, щоб встигнути підготуватися до офіційного відкриття 17 вересня.